Ніколи не скривився. Життя і пити. Там є тіла. Не, щоб могли помогти один одному. Зробиш у кінці ріхтон цей свій фірмений. Це я зроблю. А ти, Цимон, качками. На здоров'я, Метр. Хлопці, тост був сказаний, випили. Випили. Будьмо. До дна контролю. Брати і Микола. Нема кого брати. Тебе хочу привітати. Тут тобі вже казали, що як артиста, як я тебе хочу привітати і побажати тобі все найкраще у цей твій день народження, такий святковий. Людину, яка оптиміст, енергійна, яка я не можу собі представити, що тобі стільки років навіть не хочу ту цифру нажимати. А я що можу? Я вважаю, що ми одногодки ще й менше, розумієш? Я радий. Я ще менше. Ти далі не розтарявся, як твій брат навіз тобі шутро, розумієш, на участок. Ця купа була велика зразу. Ну, да. Ти сам не знав, що здав будеш робити. Але Коля казав, каже, що буде. І то все нормально. Ну це ж такі, знаєш, ми так жартуємо по цим. Але за твій оптимізм, жизнерадість, за те, що ти є молода, енергійна людина, яка сьогодні має гарну молоду сім'ю, я хочу тобі побажати надовго чи щасливо прожити. Ти посадив недавно молодий сад. Сад 30-40 років курчують, розумієш, треба поновляти. Я бажаю тобі, би ти його успів викурчувати і посадити ще новий через 40 років. Ми би ще мали може тут зустрітися, випити. В родині, у сім'ї. Дай Бог. Дай Бог, Косик. За тебе, Микола. Щасливо, дякую. Все, пригубили, випили, ребята, випили всі, да, не спати, стараємося. Погода. Це наша фамілія, так? Котес, там. Коні лісу. А Петрович каже, що у нього досить. Микола, ти колись ти сказав? Ану, скажи. Побали, полезли. Потат. А я кажу потат. А я кажу потат. По нас помагали. Я і спати візьму. Вася, наливайте. Дімо! Дякую. Де ти ходиш? Що тяжко? Лишні штукайся. Ну і блисто був би, я шо би цей був. Вони не кажуть, як він називається. Це що вже созрів, холухи. Я спеціально його зрішив. Той брав той, і ми собі грали, що могли, що вбили, що як. У нас є фотографії з Василем Величом, з Митусем Васильовичем. У нас є воєнні форми, що ми ще солдати були колись. Що ти не сказав? Ні, Митус не грав. Він не грав. Але ми були інтернатинари. І на сьогоднішній день, у нас є фотографії. Мітя, ей, Прокопець, у нас є фотографії воєнні, що ми були в 7 класі чи 8, у нас є, чи в 6, я не пам'ятаю. У нас є фотографії воєнні. Мітя в воєнній формі, Васильович. Ну він любив воєнну форму. Чуєш? Василь і я, і ми були 4 солдати. Вже всі в формі. Брали в сусідів, хто де? Я брав Міхала свого сусіда. І це все. Я би хотів, щоб Василь сказав два слова. Так, увага! Антоні, я кажу коротко і ясно, бо всі багато говорили. Дерево ти посадив, бо сад маєш. Хату построю своїми руками. Лиш тобі, най Бог дає здоров'я твоїй сім'ї, трошки музики, колеса. І дочку народив, до речі. Ти я народив? Як треба буде хлопців, скажеш мені, я тобі скажу, що це роб. О, все найкраще тобі. І дай Бог, колесо, музика, такий столик, по законам, більш нам нічого не треба, і миру на землі. Вася, дякую, дай Бог, що ми ще 100 років прожили, що ми тако сиділи, пограли і ще посміяли. І ми на фотографії не блідли.
О! Ну я бачу, що ти поки не блідний, все нормально, все красиво. О, ти перегнав мене в животі вже. Ні, він блідний. То ми перегнав. Розтворимося. Я думав, що Мітя у нас саме животастий. Ні, ні, фіга. Чуєш, Ілліч взяв, блядь, курс. Петрович, треба би мені робити операцію, кажу я, що я маю живі. За великий. Миколай Вереш, ти з Києва закаже сітку. Ну, за великий, дивися. Дивися, у нас у класі то саме сьогодні з животом. Як заберуть, зроблю операцію, його не буде. Ні, був, ну, був саме у нас з животом Мосієвич, саме більше живий. Виховання, яма. Дуже. Іменини, хтось там з кимось туди-сюди, це і одне. А друге, це і дуже сильно. Я тільки що тему, ну, призначив тему. Включив. Хто кому що допоміг? Я сказав дійсно, ті допомігли, ті той допоміг, той, що зробив сюди-сюди. Але достойну допомогу я хочу сказати одне, що сама велика допомога на сьогоднішній день, що ми сьогодні під Богом молимося, Петро Петрович Паркан огородив повністю всю мою територію. Він узрів, що ти спігаєшся, тяжко будуєшся. Він правильно побачив, що я тяжко будуюся, що я тяжко... Глину в хату вмастив. А глину, ну, нема в мене ресурсів на спокльовки. Ні, ти любиш натурал. Чуєш? Чуєш? І я хочу дійсно подякувати Петру Петрову. Чого мені зятю? Ні, чекай. Зятю? Ні, ми сьогодні старики зібралися, дітей тут немає. Я хочу старикам побажати. Петро Петрович, дивися, назви мені хоч одного чоловіка в селі, хто в мене робить там. Я маю на увазі, робить, допомагає, старається разом, то не має значення. Кому я не сказав дякую Петру Петровичу, щоб кажу, благодаря Петру Петровичу свічки молимся і буду ставити. Я не то вибачаюся. Як вийшли від парка, ми махом загородили цю віроньку, бо буде заходити. Чуєш? Вона одинока. Слухай, чуєш, Петро, але скільки я вже в житті, це от тобі хрест даю під Бога, скільки я вже раз сказав, дай Бог їм здоров'я і щастя під Богом, що вони огородили. Вже мінус, скажи, Коля, скільки раз ми... Біжеті, хлопці, біжеті. Але від Вероньки навіть не клав паркан до себе лицем. А до неї? До неї лицем. Ну чекай. Повага. Повагу, я повагу зробив, як ти до мене, так я й до них. А то все одно, я вони з того боку, Ні, але з того зелений, як фірма. Красивий, зелений. Ні, я хотів би вона була вічно молода. Чуєш, Фіронька мені каже.